Такий вигляд мав будинок Євгена після чергового обстрілу армії Російської Федерації. У серпні 2022 року ворожі військові знищили реконструйований травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги в Миколаєві. Будинок Євгена розташований поруч. Часть травмпункта пролетіла у мене над крышею, порвала провода от інтернету, світу і відеонаблюдення. Через три білі веревки прилетіла, четверту порвала. Ну, конструкция была металлическая, большая, где-то 60 на 20, наверное, ну, труба и метра 3, плюс по 2 метра по бокам. После взрывной волны у соседа кусок крыши снесло. Этот кусок крыши через 11 дней нашли на стадионе, то есть за этим двухэтажным зданием. Вот. Взрыв был очень мощный. Говорят, что кондиционер, вот видите, на этом, на травмпункте, нашли на территории стадиона, на центре поля. Вибух стався близько 2 години ночі, згадує Євген. Ми з мамою спалися, мама в сусідній кімнаті спала. Спросила, ти живий? Я говорю, да, а ти? Ми, окна відкрились. У нас ці два окна були правильно відкриті, тому не пострадали. Всі остальні окна пострадали. Потім я почав робити ремонт в кімнаті, вже десь аж в кінці октября. Діло до кінця декабря приостановив. Вот. Но так как за моей стеной сосед не живет, квартира не отапливается, то вот уже где-то в феврале понял, что ремонт сделан напрасно, пошел грибок. Ремонт тоже считали 90 тысяч, фирма вышла больше 130. Это только мои комнаты. И 30 тысяч сделали потолок и одну стенку в кухне. Но нету ни одной целой стены в доме, то есть через каждые 30-50 сантиметров трещины. Вот эта дверь... Она после прилета не закрывалась, потому что стенка на сантиметр зашла сюда, вот даже видно по этим, по трещинам. Это мне уже отрегулировали. Куртку вывесил, потому что она пошла из-за сырости вся плесень. Вывесил ее сушить. И это не одна такая вещь у меня, которая после этой всей сырости. Потолок весь провисший, все. Тут ми ще ремонт не робили. До повномасштабного вторгнення Євген працював двірником на одному із стадіонів міста, потім звільнився. Заощаджень не вистачало, аби продовжувати ремонт. Вирішив заробляти на життя хобі. Я займаюся заточкою, у мене хобі таке. І теж частина камней з колекції, там чуть ли не за полціни продав. Можна було в мирне время за 26 тисяч продати, я продав за 11600. І той чоловік там ще пытался щось торгуватися. Я говорю, пойми мене, говорю, у мене зараз така біда, що на ремонт треба гроші. Моє хобі мене, можна сказати, держало не голодним все це время. Завдяки своєму хобі Євген познайомився з багатьма військовослужбовцями. Реально март, ну, кінець марта, апрель-май. Я більше всього, мені, хто мені допомагав виживати, це воєнний. Я навіть ребятам говорю, ребят, не треба гроші. Ні, кожен труд вже оплачений, нам хорошо платять. І пытались хоч 50 гривень там надати. А я навіть перші дні війни, ну, стидно говорити, може не по-мужськи. Я мамі говорю, давай отравимся, говорю, Херсон захватили. Он говорит, ты что, типа, больной? Говорит, все будет хорошо. И приехали военные, такие экипированные, в шлемах, там, в бронежилетах, на хаммере военном. И говорят, нам тебя посоветовал парень. И сказали, кто? Сейчас парень, к сожалению, в плену. Он пошел с Маринки. Я, кстати, ему в Маринку отправлял ножи еще до войны, еще где-то в декабре. Там. И я говорю, ребят, так и так, вот я там, ну, как бы, секунд там никуда не пошел. Говорит, ты что? Говорит, ты понимаешь, что за нашей спиной должно быть минимум 11 человек гражданских, кто нас должен обеспечить. И они мне так этим подняли дух. Що я даже мені показалось, мені піднялося качество заточки. Станом на 28 квітня 2023 року роботи з відновлення житла тривають. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільні новини, Миколаїв.